Всім привіт! Вийшов на тест нової блишні. Ще ніколи не ловив в січні на спінінг. Спробуємо. До заходу сонця залишилось приблизно хвилин 30. Попробуємо половити щучку. Ось такі у нас зими постійно. Трохи так льодом прихватило, там течія йде, відкрита вода. Так. А річка Південний Буг у нас практично не замерзає. Так. А орендовані ставки в нас на зиму приспускають. Там риба в ями стає, не дозволяють рибачити. Так. Є в нас тут щука чи нема? Самозапресована річка браконьєрами у нас це. Ось такий щупачок на грам 600 клюнув. По животі видно, що самець. Клюнув ось на таку срібну блишню. Гачки добрі. Ах, відпусти. З приводу рибалок зимніх, ну, у нас з цим дуже все, як це сказати, печально. Бачите, який у нас лід. А орендовані ставки, там зазвичай, де ми ловимо влітку, на них не можна ловити. Зараз покажу чого. Секунду. У нас цих орендованих ставків у море. Пальців на руках і ногах не вистачить. Але їх всі просто спускають. Риба збивається в ями, її не можна там ловити. Просто орендарі забороняють. Бачите, там все болото. Там тільки одна ямка є спереді. Ну все. Такі-то справи. А це наша водокачка, мікрорічка. Знаходиться буквально в 10 хвилинах ходьби від міста. Може хтось пам'ятає, як тут я на карасів попав. Ух, туди клювало. І добрячі тут карасики є. На лід закинув. О. Там якісь корчі. Там щука зараз сидить.
Давай, клюй. Замітив, біда в цієї блишні є. Гачко вона плутається. Мабуть, трохи штопорить. Треба буде подивитися. Оба. Клас. Щука. Клюй. Окунець тут дуже маленький. Прям дуже. Щука є, сом є, карась великий є, короб є. Тут просто орендований ставок. І рибка, коли вода висока, сюди переходить буває. Так що риба тут є. Ох, як на лід залетіла блешня. Є вже плани, як можна переробити трохи цю блишню. Задню частину трохи хочу зробити більш крутішу. Ну і зробити в двох варіантах. Одну залишити так, як є, 40 мм, а іншу зробити 50 або 60 см. Для більш крупнішої щуки. Подобається мені, як вона сипеться. Добре. Але трохи форму хочу зробити іншу. Але той факт, що вона вже ловить, це вже добре. Тим паче в січні. Ніколи в січні не ловив щуку. На спінінг. Здравствуй. Доброго дня. Ти що, воно все добре? Да, на 700 грам щуку взяв. Я сам удивився, ніколи ще не зимку не ловив. Відпустив. Їздять, велосипедом приїжджають сюди мужики. Цей. Ловлю, так? Да? Кидають, дивлюся, що це. То є, то нема. Взимку ніколи не ловив, то приємно було. Ну така. Ну, цей хребет був викривлений електроудочкою. Це сліди електроудки, коли хребет. А електроудка не лазить, задовбали нас своїми електроудками. Тут, щоб електроудками не лазили, тут риба, карась, щука. Тут карасі гарні, я тоді весною по грам 500-700 ловив. Казали, і більше є. Прям під льодом взяло. Ну вона стоїть під льодом, мабуть, вона там, з тої сторони. Сьогодні зранку бачив цей, велосипедом їхав. Ну як зранку, часов, мабуть, 9, начало 10-го. Так, спробуємо ще тут. Тут взагалі глибини немає. Тут 20-30 сантиметрів. Так, треба тихенько себе вести. Там з лівої сторони гіляки і лід тонкий. Приблизно десь пів метра є. Віконце, щоб закинути. Блін. Яй-яй-яй. Неправильно. Спроба номер два. Опа. Прям в точку. Якщо одна щука була, повинна і інша бути. І мамка, і бабка. Там бачила, я показував, спина була нерівна. Це сліди від електроудки. У нас ця річушка сама запресована електроудочниками. Тут просто вибивають все. Але все вони тут не виб'ють, там такі зарослі. Там добра риба водиться, карасі, коропи є, і суми є.
суми, правда, невеличкі там. Саме більше, кажись, 5 кг ловили тут сума. Це, до речі, шикарний корч. Отам щука може бути. Треба мені сюди було не йти. Треба було обійти і спробувати звідти кинути. Може хтось помнить, як я тут на цей на воблер щучку якраз спіймав якраз з цього корча. Кажись, воблер. Чи то манбула була, я вже й не пам'ятаю. Багато часу пройшло. Так. Якось зараз підібратися треба. Зараз було б шикарно закинути повздовж річки. Є. Прям ідеально. Ага, ідеально на гіляку закинув. Йоханий бабай. Блін, таку проводку і споганив. А там щука точно була. Я везунчик. В газенні приманки не так болісно торчати, як саморобно. В магазині пішов, нову купив, та й все. До речі, оце місце, трохи далі, там метрів 20. Перше я там починав свою риболовлю. Дідусь учив, як ловити карася на сподовку. Цікаво, багато знають, як це. Ловити на сподовку. Напишіть в коментарях. З приводу продаж блешень. Перші блешні Україночка і Буг я продавав практично по собівартості. 100 гривень. Самі перші були. А собівартість приблизно була 70 гривень по матеріалу. Тобто я заробляв по 30 гривень на одні блешні. Це з урахуванням, що на україночку я приблизно витрачав 3 години. А на бух, то там взагалі, перші блешні взагалі 7 годин. Одна блешня у мене. Дуже багато браку було. Зараз приблизно 5 годин. 5 годин. Тобто, наприклад, мінімальна заробітна плата в Україні 40 гривень година оплачується. Це якщо робити так блешню по такій ціні, ну порахуйте, скільки вийде. Я не знаю. Це воно того коштує, не коштує. По 200, по 300 гривень блешня. Але думаю, все-таки в Оліксі буду виставляти деякі блешні. Хто захоче, той купить. Тим самим підтримує канал. Тому що зараз він вже практично, мій канал не приносить кошти. До речі, мене питали з приводу україночки, постійно питають, чи це копія. Сам шаблон, овал блешні, я зняв з мепса двійки. Тільки для того, щоб вага була 17 грам. А далі все там по класиці, в принципі. Нічого незвичайного блешні. Вигиб в задній частині, посередині канавка і верхня частина трохи відігнута в іншу сторону. Все.
От Блешня Буг там, да, там я вже трохи заморочився. Там і задню частину спеціально вигибав, щоб Блешня мала гру на течії. І щоб не так ціплялася за каміння. І з пелюстком грався теж довго. Там я добре поморочився. От не знаю, подобається мені блешні робити. Люблю роботу з металом. Так, рибалка у мене вже все. Блешню я так і не зміг відстрелити. Відрізав шматок нитки, прив'язав до гіляки. Якщо мене дивиться хтось із підписників з міста і в кого є човен, можете по льоду легенько так підібратися і взяти собі блешню. Єдине, треба буде полакувати її. Я посріблив, але лаком не покрив. Щоб срібло не втратило блиску, не потускніла блешня, треба буде полакувати обов'язково. Ну все, а далі можете подивитись, як я робив цю блешню, кому цікаво. А я додому. Блешні сьогодні будемо робити за допомогою металевих кульок різного діаметра. Ставимо заготовку для блешні в канавку. У мене ось це металева плита з таким вигином по центру. Повздовж по центру нам треба зробити направляючу. Далі беремо кульку і магнітний держач для гвинтів від дрилі. В гарячому пластику кулькою зробили полусферу. Зверху ставимо заготовку. І в нижній частині робимо вигин несильними ударами молотка. Задня частина у нас готова. Перевертаємо заготовку і в передній частині робимо невеликий вигиб в протилежну сторону. Все, блешня у нас готова. Це класична форма більшості блешень. Далі можемо зайнятися оформленням. Зробимо висічку полусферою. А іншу зробимо за допомогою гострого кута напилка. Далі, щоб не пошкодити оформлення, під металеву кульку підставимо джинсову тканину. І робимо також вигиби в блешні, періодично зрівнюючи з першою блешнею. Таким чином можна робити копії, не дуже точні, але дуже схожі. Засобом для холодного воронування нанесемо патину. Через годину злегка відполіруємо. Ось такі блешні вийшли з патиною на латуні. Далі посріблимо. Спочатку активуємо латунь в засоби для хімічної поліровки. Промиємо. Далі рухаємо заготовки 2 хвилини в засобі для хімічного сріблення. Ці розчини купував на промі. Посилання залишу в описі.
Якщо відео сподобалось, з вас вподобайка і підписка на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі. До речі, я не тільки лишився тут блешні, засіпився он гіляками, вершинкою, вудлищем і зламав. Це просто капець. Ну нічого, від вудлища японки куплю вершинку і зроблю нове. Проблем то...